Настрої серед лікарів теж не веселі, не втішні, але про звільнення поки що ніхто не говорить. Невідомо, якою буде картина після того, якщо до нас почнуть масово поступати хворі. Лікарів у нас також не вистачає, це є наша велика проблема. У нас на сьогоднішній день всього лише 5 лікарів-інфекціоністів. І коли у нас буде відділення заповнене хворими, їх буде явно недостатньо для того, щоб вони в нормальному режимі могли працювати.